Я одягаю окуляри і переміщаюсь в інше місце. До зльоту готовий. Безпілотники є найважливішим військовим винаходом після кулі. It's like a video game. Але це не відеоігри. Ця війна – це гонка за адаптацією. Ми повинні впроваджувати інновації для того, щоб вижити. The work we do hasn't just changed our war. It's changed all wars forever. I used to feel nervous. No, it's just a daily routine. Я був просто звичайною дитиною, яка любила грати у відеоігри і грала в них багато. А в майбутньому доктором або ж займатися наукою. Все змінилось 24 лютого. Прийшов на війну у 18 років. Я спочатку був бойовим медиком. Я прийшов до нового підрозділу FPV-камікадзе школу Дарвін. Мені дав цей позивний вже загиблий, на жаль, побратим. Можна провести таку аналогію, що і там еволюція, і тут еволюція. То у нас все? The walk can be dangerous, but we have to do it. Ми їздимо в темряві, щоб уникнути виявлення російських безпілотників. They spotted us. Ага. Говорю, что, блядь, понадобится. Давай, давай, давай. Давай. Быстро. If you hear something, get down. Да. Успешной охоты! This is our training simulator and little factory. When we started to work with Kamikaze, we had 10 drones per 2 weeks. Now we can make up to 100 per day. Це дійсно революційна штука. У деяких ентузіастів з'явилася така думка, що о, можна взяти цю штуку сюди, припіндюрити боєприпас і полетіти кудись вражати техніку чи особовий склад. Мені здається, це взагалі така дитяча мрія кожного. Там раніше
Всі хотіли бути космонавтами та чи пілотами якихось літаків. With the drones. Ну, ти буквально бачиш, літаєш куди треба, бачиш те саме, що й птахи. Неймовірні відчуття, як feeling like drone is a part of you and you part of the drone. Але вбивство інших людей — це неймовірно складно. Але мій мозок сприймається по-іншому. Оскільки якщо я його не вб'ю зараз, він на собі. Але досвід, який неймовірно тебе загартовує, ніяка людина не повинна стикатися з цим. After the Russian attacks on our position, we must go fly again in front line. Now we can go. Це важко, але інакшого вибору ми не маємо. Ти перевірив, все там? У Росії більше зброї, що ускладнює перемогу над нею. Ми повинні бути розумнішими. Дарвін? Дарвін? Давай, прокидайся, вже летіти треба. Зліт. Near the target. В сторону росіян, у них стало краще налаштовано. Деякий час пропрацювали, але от... Почули на вулиці гул першої FPV-шки. Росіяни зараз полювали на нас своїми безпілотниками. Та все, все. Юда! It hit near our building. Де влібало, там? Там. Давайте в укриття, в укриття! В укриття. Зараз не виходимо, бо може бути розвідка. Давай, закривай. Закривай. Ще один. A second sits in the same spot. Поворотом в сусідньому будинку відпрацювали. У нас ще один припад. Бля, я думаю, нас спалили. Так.
ты ж курва. Так-с, ну хулю, чекаємо. У випадку, якщо цей дрон з аналогової відеосистеми, it's possible they intercept our video and then found our position. But we still didn't think they knew exactly where we are. But then... Відео, якої нам вдалось перехопити. Да, прямо на нас. Ой, какое видео охуенное. Бля, блядь, вообще чітко до нашого будинку підходить. Давай, давай, в укриття. Да, підлітає до нас. Ми його зараз почуємо. І, власне, ми в прямій трансляції могли бачити, як на нас летять. Смотри, смотри. І що я буду робити? От наш дом. Ебать косарили нахуй. Ебать. Ого-го-го. Так, и шо, далее. Опять на нас, да? Ищет, ну, сейчас. Да, ну там, может, він зря тикнул, так само. Ну, а, появился. Так. О, наш дом. Опа. И да, в нас будет. Ебать, прикольно. Нам треба з'єбуватись. Ні, так але що вони нам зроблять? Ну, вони знають, що ми тут. Знають, і нам треба переїжджати. Так що, походу, залишаємось тут до вечора, а ввечері всі швиденько з'єбуємось. І після 6 годин обстрілу російськими безпілотниками в результаті ми вирішили переміститись. Let's go. Зараз боротьба важка, але ми знайдемо спосіб. FPV – це наша еволюція для боротьби з Росією. Фантастика. Безпілотники – це лише початок. Виживає дійсно не найбільш сильний, не той, у якого більше техніки, у якого більше піхоти, але найбільш адаптований. Я буду продовжувати боротися і буду продовжувати адаптуватися.